У парку Горького відкривається сезон атракціонів. За тиждень там запрацюють усі каруселі, їх 25. Чи безпечно кататися на них, з'ясовувала наша репортерка Оксана Святенко. З 1 травня у Вінницькому парку запустять всі каруселі. На початку сезону, літнього сезону, нами постійно здійснюється перевірка атракціонної техніки по місту Вінниці, Вінницькій області. Так, в Центральному парку культури і відпочинку імені Горького встановлено 25 атракціонів, на які поширюються правила будови і безпечної експлуатації атракціонної техніки. Я хочу сказати, що три приватних підприємства і міське комунальне підприємство Вінниця Зеленбуд утримують ці каруселі. Вінниця місць Зеленбуд експлуатує 14 атракціонів підвищеної небезпеки. Значить, всі ці атракціони відпрацювали також свої терміни експлуатації. Всі, як ви кажете, старі атракціони, вони з таким запасом прочності, тому що в ті часи робилося все по ГОСТах. А ГОСТи допускали двойну чи тройну норму експлуатації. І сьогодні, якщо подивитися на ті китайські атракціони, які приходять за кордону до нас, то вони менш надійні, чим сьогодні ті атракціони, які працюють у нас в парку. Цілий рік наші фахівці ведуть регламентні роботи по атракціонах. Узли, механізми, все ремонтується, все знаходиться в належному стані. На сьогоднішній день перевірка закінчена, проведені необхідні профілактичні роботи перед початком кожного сезону, ремонтні роботи. В частності, більше всього по цьому атракціону, який знаходиться ззаді нас, атракціон «Віхар». Значить, тут були визначені дефекти утоніння металу в верхньому положенні плечиків, на яких підвішені ланцюги посадочних місць. Силами ремонтної служби парка проведені ремонтні роботи. На сьогоднішній день можна сказати, що все знаходиться в задовільному стані. Найприбутковіший атракціон Вінницького парку – колесо огляду. Йому вже 26 років. Цьогоріч при його обстеженні значних недоліків не виявили. Єдине, загружати атракціон дозволили лише вполовину. Нове колесо огляду коштує приблизно не менше 22 мільйони гривень. Самі серйозні атракціони в парку нашому – це колесо огляду, орбіта, сюрприз і віхер. Ці атракціони кожен рік проводяться ремонтні необхідні роботи, визначаються дефекти. Проблема в тому, саме велике, що всі атракціони відпрацювали вже не один термін експлуатації граничний. Граничний термін експлуатації у нас на сьогоднішній день визначено атракціоном підвищеної небезпеки 10 років, атракціоном дитячим 8 років. Приблизно, щоб ви розуміли, значить, на сьогоднішній день колесо огляду у нас 26 років, оце атракціон 25 років. А наш довгожитель, російський карусель, 65 років. Все визначається по технічному стану. Тобто, якщо буде технічний стан, який дійсно неможливо буде експлуатувати це колесо, техніку, значить, буде зупинена, призупинена техніка в експлуатації. Спочатку перевіряється візуальним оглядом, значить, всі металоконструкції, механізми. Значить, для висотних робот беруться вишки, з вишках проводяться ці роботи. Значить, а вже кінцевий результат, коли все нормально, вже визначили, зробили розрахунки, все нормально, можна тільки кінцевий результат випробування. Проводиться статичне, динамічне випробування. Це проводиться, кожне посадочне місце нагружається вантажем, який мінімум на 100% перевищає номінальний вантаж, і проводиться випробування. Якщо воно витримає, значить, атракціон готовий для відвідувачів. Ранок розпочинається, всі оператори, які працюють на атракціони, робиться пробний запуск, візуально обходиться механіками і інженерами, обслідуються всі атракціони, і тоді лише вони запускаються в експлуатацію. В парку є ще 11 атракціонів підвищеної безпеки, які належать фізичним особам. На сьогоднішній день закінчується їхня перевірка, до понеділка вона буде закінчена. Значить, понеділок вже до 1 травня, в принципі, можна буде сказати, що всі атракціони будуть, 25 атракціонів буде готове до початку сезону. Оксана Святенко, Володимир Кірявенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».